Ворог цілеспрямовано з першого дня знищує всю інфраструктуру забезпечення нафтопродуктами України. Ворог намагається зробити так, щоб було боляче кожному громадянину України. Був розбомблений Найбільший виробник нафтопродуктів, розбомблені десятки нафтобаз, перекрите Чорне море, яке було великим каналом постачання дизеля та бензину, зупинені постачання з Мозерського нафтопереробного заводу. Тому сьогодні фактично нам доводиться з нуля відбудовувати всю інфраструктуру постачання нафтопродуктів через наші західні кордони і від наших західних партнерів. Виявилося, що банально порти. Залізнична інфраструктура, цистерни, тяга у східній Європі є фактично не готові для переробки такої кількості нафтопродуктів, тому що ми країною споживали практично 1 мільйон тонн дизелю, бензину та скрапленого газу щомісяця. Офіс президента разом з урядом проводить активну роботу для того, щоб відбудувати всі ці ланцюжки. З нашими європейськими партнерами, фактично сьогодні обсяги імпорту вже збільшені більш ніж у п'ять разів, порівняно з тим, як це було ще півтора місяці тому. На сьогоднішній день обсяги імпорту вже фактично відповідають темпам щоденного споживання бензину та дизелю на заправках, але безумовно у кожного громадянина України, який побачив дефіцит протягом останніх тижнів, є певний страх і є певне переживання того, що бензину завтра не буде. Бензин і дизель буде, і ситуація буде кращою щодня. Все більше і більше заправок кожного дня будуть відкриватись і продавати паливо тут. Враховуючи те, що сьогодні вже фактично в країну заїжджає достатньо бензину і дизелю, щоб покривати потребу щоденно наших громадян. Тому я прошу всіх громадян України зберігати спокій для того, щоб ми спокійно могли наситити всі заправки паливом, створити відповідний запас. І бути більш захищеними від таких ворожих дій. Окрім того, буде створений додатковий стратегічний запас, який неможливо буде розбомбити та зруйнувати, і який забезпечить стабільність і наявність нафтопродуктів на найближчі місяці вперед. Слава Україні!